Знову вітаємо вас на телеканалі АТR. Мене звати Ірина Ромалійська. Програма «Ахшан», що з перекладу з кримсько-татарського означає «вечір», продовжується. І тема цього слоту, цієї півгодини, ми це назвали «Що можуть робити українські прокурори, що вони, власне, роблять». Гость нашого ефіру Юрій Білоусов, голова громадської організації «Експертний центр з прав людини», член авторського колективу, який досліджував функції прокурорів після того, як змінилися правила гри, які існували до того. Юрію, вітаю вас. Доброго. Головний висновок, до чого ви дійшли в цьому своєму дослідженні? Скажімо так, ми вивчали не всю діяльність прокуратури, ми сфокусувалися саме на тому, що прокурор має робити на етапі розслідування кримінальних правопорушень. До того, як справа, скажімо так, від моменту вчинення злочину, коли він буде встановлений, до направлення справи до суду. Саме на цьому фокусі. Бо згідно нового кримінально-процесуального кодексу, тобто з 2012 року, з'явилася нова функція прокуратури, яка називається процесуальне керівництво досудовим розслідуванням. І нам, власне, було цікаво подивитись, що за ці 5 років відбулося. Власне, нове законодавство покладає на прокурора більше відповідальності. Тобто зараз прокурор повністю відповідає за якість розслідування кримінального правопорушення. Ідея полягала в тому, що прокурор... Неважливо від того, який слідчий орган займається, чи то поліція, чи то, прикладом, СБУ. Так. Тобто це може бути слідчий будь-якого правоохоронного органу, в будь-якому разі керує розслідуванням прокурор. І, власне, ідея полягає, цієї нової функції полягала в тому, що прокурор з моменту самого початку кримінального розслідування відповідає за всі докази, які він збирає, і потім саме цей прокурор бере ці докази, йде до суду і намагається довести вину. Тобто це робилось для того, щоб прокурор був дуже обізнаний повністю за всією справою і з тими доказами, з якими він йде до суду. Тут варто пояснити, що донині, до цих змін, прокурори часто густо не знали суті справи, їм просто слідчі передавали, вони підписували обвинувальний акт, несли його до суду, але не розбиралися в деталях на досудовому розслідуванні. Скажімо так, були різні прокурори. Один прокурор, який спостерігав за певними діями правоохоронців, спостерігав, тобто збоку, наглядав, що там працівники поліції роблять, на певних етапах лише. А потім передавав справу до суду, і інший прокурор мав ознайомитися зі справою і йти, власне, представляти її до суду. Тут же ідея була трохи змінити фокус, знов-таки, і прокурор, який з самого початку, тобто бачив все, що відбувається в межах справи, і він же йде до суду, і він ці докази представляє. Це певна зміна. Я не можу сказати, що раніше прокурори погано робили цю функцію, і наразі вона там трохи мала змінитися. Але все ж таки зміна відбулася. І ми завдяки цілої групи методів, тобто ми намагалися вивчити, що ж, власне, змінилося. Чи виконують прокурори цю функцію і в чому вона полягає. До чого дійшли? Є, скажімо так, висновки системні, які стосуються законодавства. Зокрема, коли ця функція прокуратури в Конституції, в Законі про прокуратуру і в Кримінально-процесуальному кодексі виписана по-різному, взагалі по-різному. Це призводить до певного нерозуміння і перетинання повноважень різних органів. Дуже коротко, наприклад, що в Конституції прокурор відповідає за організацію всього розслідування і за процесуальне керівництво. Кримінально-процесуальний кодекс каже, вибачте, організація розслідування – це керівник слідчого органу, поліції, наприклад. А ви лише процесуально керуєте. Тобто це термінологічна неузгодженість. А що від того людям? Створює... Людям мало б бути краще. Людям мало б бути краще з цією новою функцією, бо злочини б швидше прослідувались. Якщо я потерпіла від злочину, від крадіжки, від грабежа, то злочинець має бути покараний, його вина має бути доведена в суді, швидко, і жодна невинна особа не має притягатись до кримінальної відповідальності. Так би мало бути в ідеалі, якщо прокурор дуже добре розумівся на тому, що він, власне, розслідує. Дослідження показало, що тут є певні проблеми. Певні проблеми пов'язані з тим, що, наприклад, прокурори в різних регіонах дуже по-різному діють. Деякі прокурори дійсно опікуються тим, що відбувається в розслідуванні, і фактично самі навіть розслідують справу. В деяких регіонах прокурори дуже, так скажімо, дуже слабко обізнані з кримінальними провадженнями. І навіть був такий термін, коли в суді один прокурор казав, ви знаєте, я технічний прокурор. Тобто, грубо кажучи, я не знаю справи, мене попросили прийти, іншими словами. Так часто буває, давайте ми повернемося до цього. А
поки дізнаємось, як прокурори спрацювали в гучній справі. Сьогодні в Солом'янському суді обирають знову ж таки міру запобіжному заходу Розенблату, народному депутату, якого сьогодні зупинили, просто коли він вже сів в літак. І там працює наша кореспондентка Вікторія Аблязова. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Вікторія, тобі слово, розповідай, що там трапилося у суді. Слухання справи Розенблата перенесли завтра на 14:00. Адвокати Розенблата не з'явилися, як сказав Розенблат, сьогодні в аеропорту, коли його зупинили. У нього забрали всі засоби зв'язку, забрали гроші, кредитні картки, і він ніяк не міг зв'язатися зі своїми адвокатами. Хоча 3 години до того, коли була оголошена перерва, адвокати були поставлені до відома, що треба буде з'явитися на засідання. Прокурори невдоволені таким рішенням. Вони сказали, що така ситуація повторюється вже 7-й раз і відкладається рішення по справі Розенблата. Студія. Дякую. Вікторія Аблязова повідомила нам останню новину з засідання по обранню міри запобіжного заходу народному депутату Розенблату. До речі, ми сьогодні півдня намагалися зв'язатися з його адвокатом, але в нього телефон був не в зоні досяжності. От, Юрію, як от таких, наприклад, ви розумієте, як уникнути таких подібних дій? Ну, начебто, це прокуратура щось не зробила, бо от... Тут є невеличкий коментар. Да? У справі Розенблата їм займається спеціалізована антикорупційна прокуратура. Це зовсім новий орган, який був створений за новими принципами. Дуже відрізняються повноваження від звичайної прокуратури. Я якраз по цьому сказав. Це дослідження, воно базується на даних щодо, скажімо так, звичайних прокурорів. Але в нас вже є домовленість з керівником спеціалізованої антикорупційної прокуратури, що ми вивчимо і їх діяльність. Тоді зможемо порівняти, поки мені зарано про це казати. Я думаю, що відмінності будуть однозначно. І тому, якщо ми з вами зустрінемося наступного року на початку, ми зможемо вже презентувати дані і по спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Повернемося до того, на чому ми поставили 3 крапки, щодо того, що раніше прокурори, хоча мені здається, я з цим стикаюся і досі, коли прокурори приходять до суду, не знаючи суті справи, коли вони їм кажуть, ти відповідальний за обрання міри запобіжного заходу, хоча в розслідуванні самої справи, суті справи він не брав участь. Це, наскільки це розповсюджена практика? Дивіться, тут є такий так званий принцип незмінності, про який я казав, що має бути один прокурор від початку до кінця. Дослідження показало, що в більшості випадків це один прокурор. 70% таки дійсно це прокурор, який з початку до кінця йде. Десь четверта частина випадків – це різні прокурори. Тобто прокурор, який приходить до суду, він може, власне, не дуже бути обізнаним з тим, що відбувається. Тут багато чинників. Не тільки те, що прокурори не хочуть бути обізнані, там і навантаження, і решта. Але це факт. Мають місце випадки, коли прокурори, на жаль, не дуже добре обізнані. Як вони виходять з ситуації? Вони беруть з собою слідчого поліції. І Бог з ним, якщо б він просто був присутній. Бо я спілкувався з прокурорами в США, кажу, берете з собою детективів ФБР, з якими працюєте в суд? Каже, завжди. А вони виступають там, Боже опаси, вони не мають там права виступати. Можуть мені на вухо шепотіти. А в нас дуже часто слідчий виступає, не просто сидить, а виступає і обґрунтовує запобіжний захід. Це повне порушення законодавства, бо слідчий – це не його поля гри. Суд – це територія прокурора. Я не зустрічала, щоб він прямо виступав в суді, але коли дає він під час судового засідання, він дає поради прокурору, таке крізь. А чому це порушення? Він обізнаний в справі, чому не давати поради якісь? Поради прокурору, на вушко, шепотіти, підказувати нюанси, жодних проблем. Публічно обґрунтовувати, що до цієї людини має бути застосовувати запобіжний захід у вигляді тримання під варту, наприклад, це має бути тільки прокурор, це його функція. А коли слідчий виступає, і виступає довше, ніж прокурор, і обґрунтовує, чому до цієї особи треба брати її під варту, це порушення. Бо в якому статусі він виступає? В суді нема такої посади, як слідчий. Це порушення може призвести до чого? Тут така тонка межа. Ми коли питали слідчих суддів, слухайте, говорю, у вас слідчі виступають поліції. В якості кого взагалі? Деякі розумні кажуть, вони б там не мали бути. Інші кажуть, в якості свідка. Дуже цікаво, да, статус слідчий в якості свідка виступає. Це, знаєте, це, м'яко кажучи, повне перекручування. Мені здається, що при гарній підготовці адвоката можна, в принципі, вже бити на те, що порушується процес. І можна йти, наприклад, до Європейського суду з прав
прав захисту людини. Порушення права на справедливий суд, бо власне сторона обвинувачення обвинувачує в суді прокурор виключно. Знов таки повторюсь, да? Слідчий може бути там присутній, може підказувати прокурор, але не виступати публічно, обґрунтовувати необхідність запобіжного заходу. Зрозуміло. 70% нині діючих прокурорів все ж таки додержуються оцього, так, за вашими Принципу висновками? незмінності, да? Тобто це один той самий Йдуть від прокурор. початку до суду, супроводжують одну і ту саму справу. Так. Що ще ви виявили під час цього дослідження? Тут дуже ще такий принцип незалежності прокурора. Тобто ідея в чому? Прокурор має керуватись виключно законом. Він має вирішувати, які докази брати до справи, які не брати. Він має вирішувати, чи брати під варту цю людину, принаймні до суду звертатись, чи, можливо, домашній арешт. Він має відповідати за всі рішення по справі. Наразі цього не відбувається взагалі. Особливо це стосується місцевих прокуратур. Прокурори є повністю залежними від свого керівника, від обласної прокуратури, від генеральної. Жодного рішення по справі без погодження вони не приймають. І це реально дуже погано. Це приводить до такого надбагаторівневого контролю і повної втрати незалежності процесуальним керівником. А що на ділі? Ну, що від того людям? Ну, добре, Я він поясню. сам приймає рішення, чи то йде до свого керівництва за порадою, знову Це ж таки. кілька питань, які, на нашу думку, чому це погано. Да? По-перше, фактично рішення всі приймають один прокурор в регіоні, да? Або в місцевій прокуратурі, він вирішує, грубо кажучи, а не решта працівників, яких може бути 200. Да? А його думка може бути, знаєте, не завжди ґрунтуватись на законі. По-друге, це затягує процес дуже затягує. Якщо я, наприклад, ви мій керівник, і у вас 200 підлеглих, які будуть з вами погоджувати кожен документ, можете собі уявити, скільки часу це займає. Це призводить до сроки термінів, до зриву цих термінів, або до величезних черг, коли прокурори чекають у свого керівника, щоб отримати той чи інший підпис. В свою чергу, 100 слідчих чекає у прокурора у кожного, який має потім це погодити зі своїм керівником. Втрата часу, затягування розслідування, і як наслідок не завжди це призводить до порушення термінів процесуальних, порушення прав людини в тому числі. А ви коли своє дослідження готували, ви з ким спілкувалися? Кого опитували? Ми опитували самих прокурорів. Да? У нас було 3 фокус-групи тільки з процесуальними керівниками. У нас були адвокати, у нас були слідчі судді і слідчі поліції. Крім того, ми опитали 506 прокурорів анкетним опитуванням, анонімним повністю, тобто затримання всієї процедури. Тобто думка різних сторін, не тільки лише прокурорів. Чи зустрічалися вам такі думки, що оцей принцип, коли прокурор не несе, тобто не самостійно приймає рішення, що це прояв корупції? Чи це політичної корупції, коли його начальник говорить йому, що приймати рішення, не зважаючи на закон, на вимоги? Абсолютно. Як вони примушують прокурорів наразі? Да? Є так званий, окрім того, що є керівник ваш місцевої прокуратури, це нормально звернутися за порадою, до прикладу, да? Але не обов'язково це має бути. Є ще регіональні прокуратури, в яких є відділи зонального контролю. Це ті ж самі прокурори, які саме не розслідують справу, але які наглядають за прокурорами внизу. І я, як представник зонального контролю, можу дати вам вказівку по телефону. Слухай, давай цю справу, будь ласка, закрий її. Або прийміть те чи інше рішення. Ви мені кажете, а я не буду, бо я незалежна людина, це я маю вирішувати. Добре. Наступного дня чи місяця я вас викликаю до себе в регіональну прокуратуру на так зване заслуховування за вашою справою, яку ви маєте з собою привезти. І на підставі цього заслуховування приймає рішення, що ви погано розслідуєте справу. До цього призводить свою чергу. Ми позбавляємо вас премії. Місяць, 2-3, поки ви не погодитесь з думкою керівника. Ключове питання в цьому, бо наші прокурори, на жаль, залежать від тієї зарплатні, яку вони отримують. Бо в них там якась невеличка сума є базова, а потім це все надбавки, премії, яких можуть лишати їх начальники. Абсолютно. З нами на зв'язку телефоном Сергій Горбатюк, начальник департаменту спецрозслідувань Генеральної прокуратури України, людина, яка дуже часто йде проти свого керівництва, принаймні говорить вголос про помилки, чи то ті речі, які він вважає помилками. Чи так це чи ні, ми не можемо оцінювати, але все ж таки. І саме Сергій Горбатюк говорив про те, що орган самоврядування, який мав би збалансувати цю систему, не діє. Сергій, вітаю вас в нашому ефірі. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, не сталося тієї реформи, чому орган самоврядування прокурорський не зробив незалежними прокурорів?
причин, тобто, які впливають на цей процес. Дійсно, органи самоврядування, вони саме їхнє основне завдання, вони створювалися для того, щоб забезпечити незалежність прокурора і усунути незаконне втручання від керівництва, саме надання якихось вказівок, які не відповідають вимогам закону, що стосується напрямків розслідування кримінального провадження чи прийняття процесуальних рішень щодо закриття провадження, чи навпаки притягнення когось до кримінальної відповідальності. Водночас сама процедура вибору цього органу, вона створювала великі сумніви, особисто в мене і ще в ряду багатьох осіб, що може бути незабезпечене саме незалежність цього органу. А вже коли я безпосередньо сам стикнувся з цим, можливо, може хтось говорити про те, що в мене суб'єктивна думка, тому що я наче як постраждав від цього органу, отримавши догану. Але я можу аргументовано, скажімо, показати, чому дійсно як і Рада прокурорів, так і Кваліфікаційна дисциплінарна комісія, вони не виконували, не намагалися саме основне виконувати місію щодо забезпечення незалежності прокурора, щоб з'ясувати всі обставини, щоб дійсно прийняти рішення таке, яке би було об'єктивним і дійсно визначало, хто в цій ситуації правий і не правий, і в першу чергу захищали до слідчого прокурора, які відстоювали результати цього розслідування, а провідником яких я виступав. Знову ж, якщо розкласти на мої тези перше щодо створення цього органу, то вже коли вони обирались на конференції прокурорів, тобто голосування за Раду прокурорів і КДКП було певного дня, не пам'ятаю точно дня, після обіду, але вже вранці у Фейсбуці один із прокурорів виклав список членів Ради прокурорів, які мають бути обрані. І запитав, тобто, давайте перевіримо, чи Ванга я, чи ні. І таки дійсно з'ясувалося, що він може претендувати на роль Ванги, тому що саме цих прокурорів було обрано конференцією. І крім того, були отримані теж інформація про те, що перед конференцією керівників прокуратур викликали в Генеральну прокуратуру і давали списки тих осіб, за яких необхідно голосувати. Я писав з цього приводу скаргу офіційно Генеральному прокурору про те, що дуже важливо, тобто, щоб ці органи діяли незалежно, перенести перевірку з цього приводу. Однак до того формально було віднесено, тобто просто надійшла відповідь, що нічого з цього не вважають за потрібне проводити ретельну перевірку, немає підстав. І вже безпосередньо там, де я стикнувся з діяльністю, яку має Ради прокурорів і КДКП, вони підтвердили ці боязні, що вони не будуть незалежними. Чому? Тому що, знову ж, коли ситуація виникла, коли керівництво приймало рішення про те, щоб забрати кримінальні провадження, нас заступник генпрокурора виносив свої постанови, які обґрунтовано вважали незаконними, наводили аргументи з цього приводу. Відразу були направлені скарги до Ради прокурорів, яка саме виступає гарантом незалежності. Рада прокурорів за 1,5 місяці не послухалася викликати слідчого прокурора, на яких був тиск, і про це я вказував, а просто переправила в КДКП це рішення, і КДКП відмовило відкритті провадження дисциплінарного за скаргою на дії керівництва Генеральної прокуратури. Знову ж таки, не викликавши слідчого прокурора і мене. Але прийняли рішення про те, що мої дії, коли я вказував, що ми не можемо передавати провадження, тому що вони прийняті у злочинний спосіб, тобто ці постанови, фальсифікації матеріалів, вони визнали КДКП такими, що підлягають дисциплінарній відповідальності.
І знову ж кваліфікаційна дисциплінарна комісія не визвала слідчого і прокурора, щоб з'ясувати. Тобто, я вказував, що саме їм перешкоджає діяльність. Вони не викликали. І вони дали резюме, що мої дії підривають ієрархічні методи організації діяльності прокуратури. Тобто вони чітко засвідчили своє основне завдання. У них основне завдання, щоб залишились ієрархічні методи управління в прокуратурі. Не закон, не незалежність прокурора, а саме те, щоб було підпорядкування, щоб закази сліпо виконувалися, не дивлячись на те, що вони містять ознаки злочину. І тому, на мою думку, тобто ті очікування, які були, що саме це буде та інституція, яка буде виступати на захист, вони не справдилися. І з врахуванням того, що КДКП займається і набором нових прокурорів в прокуратуру, ті принципи, які вони відстоюють саме, наприклад, у цьому дисциплінарному провадженні щодо мене, вони говорять, що змін не буде. Далі будуть відстоювати принципи. Дякую, Сергію, вам. Скажіть, будь ласка, в нас ще одне коротеньке питання. Скільки зарплатня у прокурора, ну там середньої ланки, наприклад, районної прокуратури, і скільки оця загалом становить сума, і скільки з неї фіксована в рамках окладу, ну тобто та базова, яку він отримає будь-що? Я не можу сказати за базову прокуратуру, я можу сказати там за слідчих і прокурорів нашого департаменту. І знову ж таки приблизно, тому що в останньому місці вона на декілька тисяч зросла. Тобто це десь 15, 20, 25 тисяч. Але слід зазначити, що дійсно в ній закладена майже, якщо не половина, то не менше третини – це так звана премія, яка виплачується постійно і якою можна позбавити. Тобто, як би воно нелогічно не виглядало, тобто премія дається за хороші результати, а фактично у нас вона виплачується постійно, а її позбавляють за якісь недоліки. І це не є дисциплінарне провадження, а це просто рішення керівника не надавати цю премію. І це теж такий підхід до визначення, скажімо, стимулювання роботи, він дозволяє теж використовувати, зловживати цим. Тому що це йде за рамками саме дисциплінарного провадження. Дякую вам дуже. Сергій Горбатюк був з нами на зв'язку. Це керівник департаменту спецрозслідування Генеральної прокуратури України. Ну, от бачите, про те, що ми, власне, і говорили, та, що є якась фіксована сума, надбавки, премії прокурорам платять постійно. І от як метод покарання за те, що він не погоджується з рішенням, наприклад, свого керівництва, та його просто знімають ці надбавки. Те, що казав Сергій про так звані ієрархічні методи, вони от зараз крізь розповсюджені в прокуратурі? Чи є якісь окремі випадки, коли не діють і все ж таки прокурори самостійні? Ну, по-перше, я хотів би висловити надзвичайну повагу до пана Сергія. Я вважаю, що такі прокурори працювали, у нас було б набагато менше проблем в країні в цілому. Да? Він молодець. А щодо ієрархічної, скажімо так, перетворюється в інший формат, такі методи, вони здійснюються за допомогою так званих вказівок. Да? Усних переважно вказівок, що є прямою забороною закону про прокуратуру, до речі. Да? Процесуальний керівник, який розслідує справу, йому заборонено давати будь-які вказівки, які стосуються справи, взагалі по закону. Да? Але це вказівки скрізь. Структура ієрархічна надзвичайно заскорузла. А що можуть робити прокурори? Ну от приходить людина, він став прокурором, він розуміє, що керівництво дає йому нечесне розпорядження. Може, так і не треба робити, але ж дає, це, звісно, усно. Так. І він розуміє, якщо він його не виконає, то буде позбавлений третини свого доходу, а зарплати в них не такі великі. Ну, принаймні, якщо це ми кажемо про райцентр, то добре, а для великих міст не дуже велике. Що може реально зробити прокурор, якщо він хоче бути чесним? Так, тут
Пан Сергій про це казав, про ефективність. Ну, це новий орган, до речі, кваліфікаційна дисциплінарна комісія. І коли він був створений в цьому році, він не попав ще в фокус нашого дослідження. Тоді ще його не було, коли ми проводили емпіричний етап. Але ідея була в тому, що якщо я отримую незаконну вказівку, я звертаюся до цього органу, який є в Києві, який має викликати мене, запитати мого керівника і прийняти рішення, чи карати мене дисциплінарно, чи ні. Але ми почули пана Горбатюка про те, Пан що Сергій, сам який орган яскравий приклад. сформований. Да, мені тут важко казати про ці органи, бо вони виходять за межі дослідження, ми просто не встигли їх ще дослідити, їх не було. Але це, якщо ми кажемо про дисциплінарну відповідальність, але ще інший механізм. Ніхто вас не притягає. Вас просто запрошують для подачі пояснень по вашому кримінальному провадженню, заслуховування вас по кримінальному провадженню, на якій підставі я комусь маю звітувати. І якщо я не виконую вказівки, мене не притягають до дисциплінарної відповідальності, просто позбавляють премії. І Що робити прокурору? Повернуся до цього питання. Ну, наразі фактично, знаєте, тут або приймаєш правила гри, або йдеш з системи. Я так бачу, що тут небагато варіантів. Або просто погоджуєшся на те, що ти будеш отримувати зарплатню вдвічі менше. Тобто чесним прокурорам, аби два вибори, аби йти з системи, або не отримувати Ну, фактично зарплату. виходить, що так. Якщо і тут те, що вказує пан Сергій, про ці ієрархічну побудову. Вона надзвичайно, ми зараз навіть хотіли це назвати піраміду, знаєте, і перевернута піраміда. Коли внизу стоїть цей прокурор місцевий, а над ним 10 наглядачів, які отримують більше, ніж він, в 2-3 рази, і постійно дають йому вказівки. Так не має бути. Має бути все навпаки. Да? Керівників має бути набагато менше. І ми взагалі пропонуємо в цьому нашому звіті просто ці відділи зонального контролю ліквідувати разом з департаментом Генеральної прокуратури, який наглядає за кримінальним провадженням. Ну, тобто все одно будуть посадовці, начальники, які будуть віддавати накази, все одно буде ця система премій. Кілька кроків треба робити. Да? По-перше, ці органи мають запрацювати. А є питання щодо їх формування, зокрема Ради прокурорів, про які казав пан Сергій, що є вже певні сумніви. Якщо додавали списки, хто має бути обраний, це вже як мінімум створює підґрунтя для того, щоб подумати. По-друге, треба переглянути структуру оплати прокурора. Да? Треба написати, як я спілкувався з американським прокурором. Коли він казав про ці речі, він взагалі не розумів, про що я кажу. Каже, я знаю свою зарплату на рік вперед, до центу. І ніхто не може мене позбавити її. Треба зробити так, щоб прокурор не боявся втратити все зарплатню. Як мінімум. Тоді він може ігнорувати ці вказівки. Результати своїх досліджень і, може, якісь поради чи передасте ви Генеральному прокурору, хоча я дуже не впевнена, що він не знає, що коїться в його системі. Чи може там до іноземних партнерів, які це можуть вимагати, дослухатись до ваших порад керівництво держави? Тут варто, по-перше, ми повідомили Генеральну прокуратуру про це дослідження. Нам надали сприяння щодо отримання даних. Тут треба підтвердити, це факт. Да? І ми деякі дані не могли б зібрати без дозволу керівництва. Ми презентували керівництву ГПУ. Генеральний прокурор особисто знає про це дослідження. Що сказав Юрій Віталійович? Я з ним не спілкувався, я просто знаю, що він ознайомлений з дослідженням, да? Тобто він читав. Поради, які ми надаємо, ми дуже сподіваємося, що будуть враховані нами. Бо Генеральна прокуратура наразі складає план реформування. Ми дуже хотіли, щоб ці рекомендації, хоч принаймні частина з них була врахована. Бо ми хочемо, щоб... Чому ми це хочемо? Ми хочемо, щоб кожен злочин розслідувався ефективно. Ми, громадянське суспільство, в цьому зацікавлені. І це лише наша порада, як це зробити краще. Чи держава дослухається, чи ні, міжнародні організації ознайомлені з цим звітом. Багато. І Рада Європи, зокрема, Фонд відродження. Поки реальних кроків, окрім того, що передали ці висновки Генеральному прокурору, який і так про них знає, немає. Ну, дуже свіже дослідження, ще нічого не було зроблено щодо імплементації. Плануємо наступні кроки. Нам залишається сподіватися, що, може, Юрій Віталійович дослухається і щось буде намагатися змінити в цій системі, яку він очолює. Юрій Білоусов був гостем нашої студії. Ми з вами прощаємося, говоримо вам дякую за те, що ви прийшли. І будемо сподіватися на те, що ми все ж таки через певний час зможемо розраховувати на чесних прокурорів, які діють за законом, а не за вказівками зверху. Повернуся в цю студію вже за 35 хвилин.